9 на годинниках, 24 лютого. Рік нескореності і незламності українців. У нас час новин, ми починаємо. Перші вибухи розбудили киян близько 5 ранку. Торік паніки не було. Частина жителів столиці після пережитого страху під дзеленчання шибок та спрацювання сигналізації автівок у дворах поспіхом вантажили все найнеобхідніше в автомобілі, вивозили свої родини. Як усе відбувалося рівно торік у столиці, пригадає журналіст 5-го каналу Юрій Пугач. Нині він на зв'язку зі студією. Юро, вітаю. Ти як у столиці розгорталися події 24 лютого 22-го року? Давай пригадувати, і що про той день кажуть і розповідають кияни, з якими ти вже встиг поспілкуватися? Вітаю тебе, Аню. Рівно рік тому, 24 лютого 2022 року, столиця, після того, як оговталася від перших ракетних ударів околиць міста, почала готуватися до життя в умовах повномасштабної війни. Давайте ж пригадаємо, як усе це було. Люди прокинулися близько 5 ранку. Хто від звуків вибухів за вікном, хто від звуків сирени, а когось розбудили рідні та близькі. Люди почали збирати свої, вже, можливо, завчасно заготовлені тривожні валізи, а хтось почав збирати усе найнеобхідніше та пакувати до своїх автомобілів, почалася евакуація столиці. Тоді ж утворилися критичні затори на виїздах з Києва, зокрема на Житомирській та Одеській трасах, вони зберігалися до полудня. Столиця ж була теж паралізована автівками. Пам'ятаю, що поліція тоді закликала навіть тих водіїв, які потрапили в автомобільні аварії або ж у кого зупинилися двигуни, оперативно їх відтягати на узбіччя, аби не заважати іншим евакуюватися з міста. Паніки тоді, кияни пригадують, у столиці не було. Тривожні ситуації проглядалися у більших, ніж зазвичай, чергах до супермаркетів, аптек та банкоматів. Атмосфера у цих чергах була, направду, доволі доброзичливою. Пам'ятаю, що люди тоді доволі легко погоджувалися давати інтерв'ю, розповідали, як пережили цей ранок. Утім, просили не титрувати їхні імена та не виставляти фотографії їхні у мережах. Пізніше ж також надійшло повідомлення, що перший вибух стався поблизу станції метро Голосіївська. Тоді від нього там пошкоджені були 3 будівлі. Також білборд та кіоски. І, власне, вже дещо пізніше надійшла інформація, що міський транспорт почав працювати безоплатно. Людей перевозили тоді ось у такому режимі. Також у метрополітені були невеликі черги. І вже дещо пізніше також надійшла інформація про подальші вибухи довкола в області. Утім, близько 12-ї години така настала певна пауза у тому протистоянні, і пізніше вже також ми помітили такі кілометрові черги добровольців біля військкоматів. Це були резервісти або ж небайдужі кияни, які вирішили захищати свою країну зі зброєю у руках. І таким тоді видався цей ранок. Пізніше також поновилися вже бойові дії довкола в області. Кияни пригадують, що затори тоді також доволі довго зберігалися довкола у столиці. Вже надвечір також Національна гвардія почала перекривати мости між лівим і правим берегами Києва. Дістатися, приміром, на лівий берег можна було тоді лише за допомогою метро. І вже ближче до вечора таке було відчуття, ніби Київ почав потроху вимирати. Людей стало набагато менше, ніж було зранку, ніж було, звісно, і раніше. І вже вночі метрополітен перетворився на бомбосховище. Люди пригадують, що ту ніч вони провели також і у підвалах. Таким був цей день рік тому. А що пригадують кияни? Сьогодні ми також поцікавилися, поспілкувалися з ними. Давайте послухаємо, що вони нам розповідають, як все відбувалося рівно рік тому у прямій мові. Дуже нервово, мене розбудила мама, сказала новини, почали дивитися новини, збиратися, намагатися зрозуміти, що сталося. Не вірилося, звичайно. Була тривога, були нерви, всі, зразу друзі, родичі, як ви, що ви, що далі робити. Ми намагалися просто оцінити ситуацію, запастися провізією, скажімо так, і вірити в ЗСУ. Цей рік, мені здається, ми просто якось він пролетів, навіть не очікуючи, не можу сказати, що прям все змінилося. Тобі так змінилося, але ти як застив на одному місці, все одно намагаєшся жити далі, але це дуже-дуже важко. Проснулись десь ми 5:30 від взриву, уже по аеродрому нашому. Впечатлення були вже, да, тривожні. Що робили у цей час рівно рік тому? Смотрели новини,
думали, що буде. Помінялося все кардинально, звісно, в головах. Ненависть к России, конечно, появилась. Огромная. Стали сильніше, почали цінити життя, почали на ситуації дивитися по-різному. Якщо чесно, я подорослішав. Війна виявилась таким каталізатором для того, щоб не чекати чогось, а робити. Став цінити більше прості речі, які в тебе є. Там сім'я, робота, не знаю, хобі, відпочинок. Ну, от, мабуть, це найголовніше. І цінимо, звичайно, наших захисників, які нас захищають. Це теж, ну, це 100% люди, на яких все тримається. До русні. Ну, моє ставлення було до них негативне і ще до цих подій, але зараз, ну, я не хочу на камеру говорити ці слова, що я про них думаю. Я ж особисто так само ніколи не забуду той ранок річної давнини, коли прокинувся від дзвінка свого батька. Поглянувши у вікно 7-го поверху, побачив величезне задимлення на околицях Києва, почув оті от той трохкіт коліщаток від валіз у дворі будинка. Люди почали евакуйовуватися і одразу вже з годині о 7-й вирушив на 5-й канал, аби готувати новини для наших глядачів. Той день був доволі тривожним, він, направду, назавжди змінив. І рашисти тоді заявляли, що захоплять Київ за 3 дні. Утім, як ми бачимо нині, роком пізніше, над столицею незалежної демократичної держави височіє прапор України, і люди готові боронити свою державу і надалі. Аню, а яким для тебе запам'ятався той день 24 лютого 2022 року? Ти знаєш, 24 лютого 22 року, так само о 9-й годині, або, можливо, трошки пізніше, я теж була в цій студії і вела новини. Тоді, здається, ми лише розпочинали марафон, тому у мене фактично від лютого до лютого 24-го року і цього року вони абсолютно однакові. Але зараз зовсім інші відчуття, інші спогади. Складний рік, дійсно, правильно сказав киянин в твоєму включенні, що за рік ми усі подорослішали. І ти, і я, і всі українці, це дуже, дуже важливо. Тримаємось. Дякую, Юра. Юрій Пугач був з нами на зв'язку. Дякую за те, що ми тримаємось, стоїмо і дякуємо всьому колективу 5-го каналу, який теж вистояв і тримається разом з Україною. Нікопольський район, що на Дніпропетровщині, вночі потерпав від обстрілів росіян, за даними військової адміністрації. Ворог з 10 разів цілив із важкої артилерії по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Люди вціліли. У Нікополі снаряди противника пошкодили 8 домівок, 5 господарчих споруд, кафе і кілька магазинів. Ще близько 1000 свіжо мобілізованих росіян стали свіжо ліквідованими минулої доби. Про втрати ворога на полі бою відзвітував Генштаб. Так, від початку Великої війни ЗСУ знищили вже понад 146 тисяч кремлівських посіпак. На гвинтики розібрали 13 ворожих танків і 7 бойових броньованих машин окупантів. Напередодні свій останній постріл здійснили 11 артилерійських систем РЕФІ та 3 реактивні системи залпового вогню. Крім того, Сили оборони ліквідували 3 системи протиповітряної оборони країни-терористки, збили 4 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Купкою згарища на полі бою тепер спочивають ще 9 військових машин окупантів і одиниця спеціальної техніки. Китай представив свої мирні пропозиції щодо врегулювання війни Росії проти України. План з 12 пунктів опублікувало МЗС. Ними передбачено повага до суверенітету всіх країн, відмова від менталітету холодної війни, припинення військових дій і відновлення мирних переговорів. Крім того, Пекін закликає до захисту цивільного населення та військовополонених, забезпечення безпеки атомних електростанцій, вирішення гуманітарної кризи, сприяння експорту зерна та підтримання промислових ланцюгів. У документі також наголошується на зниженні стратегічних ризиків, а саме сприяння післявоєнній відбудові і припиненні односторонніх санкцій. У плані вказано, що усі сторони повинні підтримувати відновлення діалогу між Росією та Україною. Крім того, наголошується на неприпустимості використання ядерної зброї.
Генасамблея ООН більшістю голосів схвалила українську резолюцію щодо миру. Проєкт підтримала 141 країна, утрималися 32, серед них Китай та Іран. Проти резолюції виступили 7 країн – це Росія, Білорусь, Еритрея, Малі, КНДР, Нікарагуа та Сирія. В документі, який запропонував Київ, країну-агресорку закликають негайно припинити бойові дії і вивести свої війська з України в межах міжнародно визнаних кордонів. В резолюції закріплені основні положення формули миру, яку запропонував Зеленський. В документі також йдеться про необхідність притягнути винних до відповідальності за ті злочини, які скоєні на території України. Голосування намагалася зірвати Білорусь. Представники Мінська запропонували додати заклик про ненадання Україні військової допомоги, а також прибрати вимогу вивести російські війська. Генасамблея ООН відкинула ці поправки. 141 країна-член ООН підтвердила свою однозначну підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. А також вони повторили свої вимоги до Російської Федерації вивести війська з України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Ми задоволені результатом, і меседж чіткий. Якби Росія не намагалася підірвати міжнародний порядок і коаліцію на підтримку територіальної цілісності України, їй це щоразу не вдається. Коаліція є і буде, доки це необхідно для того, щоб Україна взяла гору у своїх зусиллях із самозахисту, а також для захисту статуту ООН і закріплених у ньому принципів. Російська делегація в ОБСЄ пішла вслід за російським кораблем. Депутат Латвії Ріхард Колс привселюдно послав представників країни-агресорки крилатою фразою українського прикордонника. Так висловив протест проти участі росіян у зимовій сесії парламентської асамблеї Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Візи депутатами країни-вбивці видали попри санкції і спротив України. Через це вітчизняна делегація разом із Литвою бойкотують засідання. Самих росіян іноземні учасники з ніг до голови накривають мокрим рядном. І більше про російський сором у Відні розповість Христина Катерина. Не сідайте за один стіл з убивцями. З такими плакатами під стінами палацу Гофбург українці пікетують зимову сесію парламентської асамблеї ОБСЄ. Окрім цивілізованих держав-учасниць, сюди приїхали і парії – російські і білоруські делегати. Зокрема, і ті депутати Держдуми Росії, які підтримали вторгнення до України й анексію українських територій. Я вважаю, що всі ці російські дипломати – воєнні злочинці. Вони мають бути не в Гофбурзі, а на трибуналі і відповідати перед судом, як і вся Росія та її керівництво. Ненормально, коли організація, яка відповідає за безпеку, запрошує злочинців за один стіл. Це плювок в обличчя міжнародному праву. Перед початком зимової сесії Україна та ще 20 держав-учасниць закликали Австрію не видавати візи делегаціям з Росії й Білорусі. Бо агресору не місце в Організації безпеки, об яку він витирає ноги. До того ж, Москва блокує рішення ОБСЄ щодо України. От з цього балкону колись Гітлер промовив свою промову щодо анексії Австрії. І от зараз яка ганьба в річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Тут відбувається парламентська асамблея ОБСЄ, куди запросили російську і білоруську делегації. Росіян, які голосували за анексію Криму. Всі ці слуцькі, толсті росіяни, які виправдовують війну і мають сидіти на лаві підсудних, як свого часу гітлерівський режим, от їх сьогодні приймають в цьому палаці. У Відні пояснили, Україну підтримують, війну засуджують, а російських депутатів запросили, аби публічно насварити. Через це українські представники бойкотують засідання ОБСЄ і проводять окремі зустрічі з іноземними делегаціями. Марш росіянам висловила і Литва. Безумовно, важко перебувати поруч з російськими парламентарями, які сліпо підтримують війну Кремля. Але важливо, щоб російські депутати почули наш меседж. Я обов'язково передам їм, що ми засуджуємо війну і що парламентська асамблея ОБСЄ підтримує Україну. Так само важливо нагадати, що ОБСЄ вимагає завершити цю війну і поважати суверенітет і територіальну цілісність України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Проте така позиція
ситуація не до вподоби багатьом учасникам. Один за одним іноземні парламентарі повторюють: атака Росії на Україну – це атака на всю ОБСЄ. Час розмов закінчився. Настав час дій. Маємо виступити на захист правди, справедливості та принципів, на яких заснована ОБСЄ. Мусимо боротися у пам'ять про невинних жертв і заради безпеки всіх людей. Ми не можемо допустити, аби ті, хто розпалюють війну, виграли ні зараз, ні будь-коли. Слава Україні! Якщо й говорити з агресором, то лише мовою сили або ж доступним для нього понятійним апаратом. Представник Латвії Ріхард Колс дає майстер-клас перемов зі злочинцями. Ми говоримо про те, що дотримуємося своїх принципів, цінностей і статуту. Але це не так. Зараз у цій кімнаті слон, який називається Російська Федерація. Якби я був свідком у суді, мене спитали, хто воєнний злочинець. Я би показав на задні місця в цій залі. Це ганьба. Ганьба, що їхня делегація тут перебуває. Делегація, до якої входять підсанкційні особи, які голосували за анексію територій незалежної держави – Донбасу, Херсону, Запоріжжя, Луганська. Вибачте, пане голово, але я використаю цей момент, аби надіслати меседж російській делегації. І зацитую українських прикордонників. Російський воєнний корабль, пішов нахуй. Атаки. На те, що їх послали, російські псевдодипломати не образилися. Їм не звикати. А от порівняння зі слоном зачепило заживе. Російська делегація здесь знаходиться по праву і не є слоном. Агонію представників країни-вбивці міжнародні парламентарі слухати не стали. І посеред виступу спікера Держдуми демонстративно покинули залу. Зимова сесія парламентської асамблеї ОБСЄ триватиме 2 дні. В цей час українські депутати проводитимуть окреме засідання і домагатимуться реформи організації, щоб видворити з неї Росію. Або, як мінімум, позбавити агресора повноважень. Христина Катерина, 5 канал. І на цьому ми в новинах ставимо крапочку. Далі у нас марафон, який ми сьогодні назвали «Лютий. Рік». Залишайтеся з 5-м і не перемикайтесь.